Це карта Калузького району. Район пропонують поділити на 5 частин із центрами об'єднаних громад у Голені, Верхні, Войнилові, Вістові або Боднорові і Новиці або Підмихайлі. Є пропозиції поділити район на 4 частини або навпаки об'єднати його із Калушем в одну територіальну одиницю. Ось так. Упродовж кількох тижнів на Калущині обговорюють формат об'єднання. Донедавна Калущина у процесі об'єднання пасла задніх, тож коли прийшов час показати свої напрацювання, з'ясувалося, що громади їх не мають. І лише після ґрунтовної консультації в області сільські голови включилися у процес. Керуючись методикою, затвердженою Кабінетом міністрів, райдержадміністрація як виконавчий орган подала перспективний план на розгляд комісії об'єднану територіальну громаду Калуш і Калузький район. На виконання пункту 2 методики райдержадміністрації був підготовлений другий проєкт Войнилівська об'єднана громада. Перше, коли ми почули пропозицію сільських голів, це на засіданні робочої групи в Івано-Франківську, регіональної групи. Ми тут не могли порозумітися, ні вони між собою. Я не вмішувалася в процес. Сільські голови пропонують створити на Калущині 5 об'єднаних громад. Війти усвідомлюють відповідальність, а ще більше бояться бути обманутими. Адже міський голова, а нині народний депутат Ігор Насалик, упродовж кількох років намагався заручитися підтримкою району для об'єднання міської та сільських громад. До сільських рад застосовували як пряник, так і батіг. Дуже довго ми говоримо про адмінреформу, і отей страх, щоб нас не використали, щоб нас не здурили і не дало нам можливості мати свої якісь пропозиції. Закон про добровільне об'єднання громад не життєздатний і навіть суперечить Конституції, вважає заступник голови Калузької районної ради Сергій Твердовський. На його думку, найрозумніше вчинять ті громади, які із об'єднанням не поспішатимуть. Натомість посадовець пропонує не відкидати пілотний проект Насалика, а навпаки – допрацювати його. Варіант – працювати над цим законом, тому що ніхто в Україні не має такого шансу, як має Калуш і Калузький район. Якщо взяти цей законопроект про проведення державно-правового експерименту на території Калуша і Калузького району, його можна допрацювати так, що він дійсно буде мати перспективу, аби він був впроваджений на інших територіях. Але для цього треба працювати.